225 ноутбуків отримали заклади освіти. Техніку придбали на кошти, заощаджені у межах тендерної закупівлі. До передачі ноутбуків долучилися голова Закарпатської ОДА Віктор Микита, голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко і представники депутатського корпусу. 6 ноутбуків отримала Лисичівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. За словами директора закладу, такі подарунки актуальні у період дистанційного навчання. Ми не знаємо, чи ми вийдемо з навчального, з канікул, тому ноутбуки дуже корисні зараз, дуже потрібні, дуже необхідні, тому що не кожен учитель може собі придбати ноутбук, а робити дистанційно ми повинні всі, ми повинні бути динамічні, ми повинні забезпечувати якісний освітній процес, і для вчителів це зараз дуже важливо. І якраз ті вчителі, які не мають змоги собі придбати, обов'язково їх будуть використовувати під час дистанційного навчання, якщо таке все-таки буде. Ну, ми сподіваємося, що все буде добре. Свалявська гімназія номер 1 Свалявської міської ради отримала 5 ноутбуків. Сьогодні техніку вручили директору закладу. Хочу подякувати всім причетним до цієї програми, адже це майбутнє наших поколінь, майбутнє наших вихованців. Завдяки цим ноутбукам наші вчителі зможуть надавати найякісніші знання, тому що це допоможе їм готуватися ретельніше до уроків і, звичайно, бути в час, іти в час, в ногу з часом. Завершили захід колядками, які виконали після вручення ноутбуків. Процес цифровізації освітніх закладів області розпочався навесні цього року. Заклади освіти отримали 2456 комп'ютерів.